Минув рік, як росіяни в ніч на 6 червня підірвали греблю Каховської ГЕС. Боячись українського контрнаступу, загарбники вирішили зупинити українські війська водою і затопили частину Херсонської області. Раптова повінь знищила будинки та сільськогосподарські угіддя, вбила понад півсотні людей. І загалом у зоні лиха опинилося понад 16 тисяч людей у 80 населених пунктах. Найбільше постраждала Лівобережна Херсонщина, на той момент повністю окупована росіянами. І через зміну у водній екосистемі у деяких річках на Миколаївщині піднявся рівень води, а на Дніпропетровщині і Запоріжжі навпаки він критично впав. Група міжнародних експертів-юристів, які допомагають з розслідуванням підриву ГЕС, переконані, що дамба обвалилась через підрив закладеної вибухівки, що росіяни встановили під час окупації. І на обороні рубежів поблизу Каховської ГЕС нині стоять українські прикордонники. Вони відзначають, що підрив греблі ускладнив їм роботу, але оборонці кордонів не залишають позиції на цій ділянці фронту. Я на це Каховське водосховище, починаючи з 7 років, їздив на рибалку. І враження таке, що було море, залишився ручейок. Хоча оця трава дуже до вподоби мені. Колись, може, ми її будемо щось з нею робити, може, землі будуть. Зараз я читав статтю, що там зараз іви ростуть, тополі ростуть, тобто, може, встановиться, як було раніше, великий луг буде.